По закінченню пленарного засідання сесії районної ради голова ради разом із своїм заступником та помічником народного депутата Лідією Зайвою поспілкувалися з представниками громад сіл Березняки та Велика Яблунівка. Селяни приїхали з приводу болючого для них питання – ремонту дороги, що веде до їх сіл. Щоб розмову із підвищених тонів перевести у конструктивне русло, голова ради запросив всіх перейти у малий зал. Чимала кількість небайдужих мешканців цих сіл з'явилася на сесію з одним хвилюючим питанням – чи буде ремонтуватися їхня аварійна дорога та яку матеріальну частку мають внести безпосередньо їхні сільські ради. Адже до цього, як з'ясувалося, були великі непорозуміння щодо сум співфінансування, що були озвучені на попередній нараді. Що ми можемо? Які в нас є спроможності, щоб ми дали? По сільській раді по Березняках ми можемо дати 135 тисяч, у нас є, ми це дамо. По Великій Яблунівці Тетяна Борисівна просила Олександра Борисовича, давайте поїдемо в хорс до керівника. Може, той допоможе. Зрозуміло, будемо піднімати одноосібників, підприємців, фермерів, господарство, все будемо піднімати. Але зрозумійте правильно, 4,8 мільйона ми не наберемо. Це наші два річні бюджети двох сіл. Наєва Сівна, я була і Люба Іванівна, да? Ми були вдвох. Кому це ще говорили з голів? Нам сказали, шукайте 4,8 мільйона на свою дорогу. Хочете дороги робіть? Навіщо це ви говорите? Одне мені говорять друге. Тетяна Борисівна. То скажіть, хто коли говорить так чи ні? Ми чуємо. Я зло. Обговорення було непростим, та Володимир Грошев заспокоїв людей та надав чіткі роз'яснення з приводу співфінансування ремонту дороги. Ніхто не відмовився шукати співфінансування. Я хочу вам знову ж пояснити те, що я говорив вам на сесії. Повірте, ніхто на одні плечі двох сільських рад і громад цього не вложить. Для нас сьогодні треба знайти ці кошти, тому що їх дають з умовою співфінансування в 30%. Якщо сьогодні ми втратимо можливість і не знайдемо ці кошти, на наступний рік коштів нам не дадуть. І взагалі мову про Смілянський район вести не будуть. Я хочу вас заспокоїти, тому що кошти ми знайдемо разом з вами. Разом з усіма іншими сільськими громадами, тому що сьогодні буде зроблений відрізок дороги Яблунівка-Березняки, Балаклея, Старосілля, там на Ташлик напрямок. На наступний рік будуть ще напрямки зроблені. І вже ви також будете приймати співфінансування на ті відрізки доріг. Тому я вас прошу, заспокойтеся. Тому що сьогодні виділено 500 000, наступна сесія знову буде знайдено ресурс, ми виділимо додаткові ще кошти, але ще залучимо сюди кошти якраз сільських рад, підприємств, я казав, товаровиробників. Голова ради пояснив, що дотації на дороги виділені з умови співфінансування у 30%. І це завдання усього Смілянського району. Треба ретельно шукати джерела фінансування. Це вже не такі великі кошти, я кажу, 5 мільйонів, послухайте. Але будемо їх шукати з різних джерел. З різних джерел. Можливо, нам прийдеться навіть проводити оптимізацію, десь треба буде якісь відділи скорочувати, так як в місті сьогодні. Заробітних плат брати з енергоносіїв для того, щоб знайти цей ресурс. Що не треба сьогодні криком вирішувати, не треба перекривати дороги. Нам треба з вами шукати можливості, діалог з іншими сільськими громадами. А також ми будемо спілкуватися із іншими районами. Паралельно селяни підняли ще одне болюче питання. Дорогу відремонтують, але нею продовжують курсувати перевантажені машини із сусіднього району, що возять продукцію з села Райгород. І знову зведеться вся важка робота на нівець. От і якщо навіть ми беремо той самий відрізок Березняків, центр села, який йде на Райгород, отакий, і беремо дорогу до колгоспу, який свій час робила колгосп, там, ну, може, одна-дві ямки є. Але ж тою дорогою їздить вся колгоспна техніка, і там склади з зерном, і тому подібне. Тобто тут ми вже піднімали неодноразово питання, що є проблема з перевантаженням. І коли ми зараз виділяємо колосальні кошти і тут сваримося, знаходимо якісь методи, дуже буде погано, якщо вона буде знову перевертатися в той стан, яким вона зараз є. Ви забороните їздити. Ні, ми забороните їздити з перевантаженням. Вони його машини йдуть до нас і розбивають. По 16 пачок. Два рейси робить, а якщо прийшло літо, київські фури йдуть. Це по 6, по 7 фур в раз. Ви представте, скільки яку вони везуть вагу цеглу. Яку про яку дорогу ми говоримо? Там можна прочитати просто по кирпичу, скільки там тонн йде. Я вам не
Тож собі у плани представники влади району внесли перемовини із райгородським підприємством щодо утримання цієї дороги, а можливо й залучення до її ремонту. Щодо термінів, то тендер на ремонтні роботи пройде у травні, далі паперові узгодження, і приблизно у серпні процес перейде в активну фазу, запевнили представників громади двох сіл посадовці.